за кальцій, я не знаю, що наші. Ось ми побачимо. Це теж вони всі відносяться до групи стиглості на півранні. Бачимо непогане облиствлення даного куща. Бачимо хорошу загрузку. Ну і дивіться, який чудовий синій колір. Оранжевий. Яскравий. Це кубістов? Це кубістов. Який інтервал я буду озвучувати? День-два. Стінка як для оранжевий. Гарний, вирівняний, а для теплиці він вийшов взагалі красавець. Кубістов. І до жарких умов адаптовані. Бачу облиствлення, да, широкий лист з поверху. Той красивий, то, що там є верхні плоди, а тут немає. Ну, темно-зелений, настільки темний. Кубіста. Це кубіста, да. Кубіста червоний. Та що ви? Ну, дивіться по каталогу. Та ні, він ще, подивіться описи. Він так виглядає, насичено оранжевий. Насичено оранжевий. Я думав, що кубіста червоний. Ні. А скільки ж магнію ви отримуєте? Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.